Слава Ісусу Христу! Дорогі хорезі, брати і сестри, сьогодні 2 квітня 2022 року і Україна переживає, терпить уже 38-й день цієї жахливої війни, російської вбивчої агресії проти нашого народу. Цієї ночі здригалася вся українська земля. Наша батьківщина знову зазнала масованого ракетного удару з боку Росії. Лише за кілька годин, за даними, які ми сьогодні почули, з Білорусі по Україні було випущено близько 30 ракет. Удару нанесли по місті Дніпрі, по Полтавщині, по місті Полтаві і по місті Кременчуку. Зазнали ударів міста і села на півдні нашої країни. Одещина так само понесла втрати впродовж цієї останньої доби. Кровопролитні бої ведуться довкола Києва, довкола Чернігова і Харкова. В нашій батьківщині лється людська кров. Кожна бомба, кожна ракета, яка падає на житлові квартали міст і сіл, вбиває десятки людей. Сьогодні в Україні чиниться гріх Каїна. Невинна кров Авеля взиває з української землі до небес. Це сьогодні Господь промовляє до наших убивців, до Каїнів 3-го тисячоліття, кажучи: «Що ти наробив? Кров твого брата кличе із землі до мене». Я закликаю увесь світ почути голос крові, яка лунає з української землі сьогодні до небес. Голос крові невинно вбитих мирних жителів, жінок, дітей, старших. Сьогодні у нашій церкві є загальноцерковний день молитви за жертв цієї кривавої війни в Україні. Сьогодні безкровну жертву Божественної літургії будуть приносити наші владики як в Україні, так і у цілому світі. Ми молимося за тих наших героїв, наших військовослужбовців, дівчат і хлопців, які покрили себе вічною славою, віддаючи за майбутнє своєї батьківщини найдорожче, своє власне життя. Ми сьогодні молимося за невинно вбитих мирних мешканців України. Згідно повідомлень, в Україні вбито за ці дні понад 150 дітей. Це тільки офіційні дані. А скільки насправді дітей загинуло, ми, мабуть, ще не знаємо. Сьогодні ми будемо молитися за усіх жертв цієї війни. Я сьогодні хочу щиро подякувати Раді єпископських конференцій Європи, тому що за жертви війни в Україні моляться усі європейські єпископи. І сьогодні цей день є призначений для молитви синоду єпископів нашої церкви. Ми віримо, що Господь Бог прийме цю безневинну жертву як жертву відкуплення за наші гріхи і за те, щоб на кінець-то настав мир на нашій батьківщині. Ці десятки тисяч невинно убитих повстануть колись на страшному суді як свідки і обвинувачувачі наших убивців. Нехай Господь Бог простить їм їхні гріхи. Нехай прийме невинно убієнних у свої обійми. Нехай дарує їм вічну пам'ять. Витворилася нова, дуже глибока традиція в Україні, коли в якесь містечко чи село прибуває тіло вбитого українського воїна, усе місто виходить, щоб на колінах зустріти свого героя. Вознесімо сьогодні молитви за всіх тих, які віддали своє життя за Україну, захищаючи нашу державу.
Боже, прийми невинно убієнних у свої обійми. Боже, зупини війну. Боже, благослови Україну. Боже, зроби так, щоби гріх Каїна більше ніколи не повторювався на Твоїй землі. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!